Ми випускаємо спеціалістів з напряму 191, це архітектура і містобудування. Це, мабуть, найширша формула для архітектурної освіти, і це дуже розумно для сучасної потреби. Але є деякі особливості підготовки архітектора на нашому факультеті. По-перше, ми вважаємо, що є така концепція, яка дозволяє архітектору максимально реалізувати свій творчий потенціал. Це така формула, яка звучить так, що час і простір не мають своєї форми. Ця форма народжується в голові архітектора, і він є проєктантом нашого майбутнього. І від нього залежить, які будуть міста, які будуть вулиці, і як комфортно будуть жителі населення України проживати в своїх місцях. І друга концепція, і не менш важливіша концепція, яка стосується методики навчання. Ця концепція виглядає так, це відкрита освіта. Відкритість полягає в тому, що ми використовуємо можливості академічної мобільності. Академічної мобільності всередині України. Ми спілкуємося зі всіми архітектурними школами, з провідними, зі школами Києва, Одеси, Львівська школа політехніки. І зараз на смотрі конкурсі ми вирішили таке, що це буде альянс архітектурних вишів, які будуть давати освіту по можливостям архітектурної мобільності. Це дуже важливий крок для переходу на інший рівень підготовки архітекторів. І наша найсильніша сторона підготовки – це міжнародні стажування, це проєктні групи, і наші студенти мають можливості стажуватися в Страсбурзі, в Лімані, в Гренобле, інших містах і інших вишах Франції, і вони після таких стажувань – це вже інші студенти, це інший рівень. І ми продовжуємо цю програму і переходимо від академічної мобільності, зараз переходимо ще на слідуючий рівень – це К2, це симуляційні моделювання навчання, симуляційні моделі. І наші партнери і в Україні, і за кордоном. Зараз ми виробляємо цю програму, щоб студенти мали можливості навчатися на найвищому рівні, тому як і можемо дозволити в сучасному світі для архітекторів. Конкурс на нашу спеціальність, він не зменшується. І актуальність цієї професії, вона не зменшується, тому що ця професія, вона дуже має широкий діапазон і на межах цієї професії можна знайти своє покликання в творчому плані.